Далі коротко про молодіжний та жіночий футбол, про обласну першість, Кубок Молгамова та бейсбол. У другому матчі фіналу чотирьох першості України з футболу серед команд до 19 років сумська «Барса» зазнала розгрому від команди футбольного клубу «Львів». На 30-й хвилині Дмитро Тарабара награв на другу жовту картку і сумчани залишились у меншості. До цього «Барса» отримала два сухих м'ячі у свої ворота. Після цього ще п'ять. У п'ятницю команди відпочивали, а у суботу в матчах Львів УФК «Олімпік» і Черкаський «Дніпро» «Барса» визначаться володарі всіх комплектів нагород дебютного турніру. Жіноча збірна України з футболу в місті Буча під Києвом провела товариський матч із командою Польщі. Українки з сумчанкою Катериною Самсон у воротах поступила суперниця. На два голи синьо-жовтим біло-червоні відповіли трьома влучними ударами по воротах. Уже на шостій хвилині зустрічі Самсон була змушена дістати м'яча з сітки воріт. Відповіли на це українки голом на восьмій хвилині матчу. На 25-й хвилині полячки знову вийшли вперед, а на 40-й втретє змусили українок розпочинати з центру поля. На 86-й хвилині зустрічі синьо-жовтим вдалося скоротити відставання до мінімуму. Але фінальний свисток Катерини Монзуль, який в цьому матчі допомагала сумчанка Марина Стрілецька, зафіксував перемогу команди Польщі. Молодіжна збірна України з футболу у фіналі меморіалу Лобановського поступилась однолітком із Фінляндії. В основний час матчу суперники не змогли забити один одному, а в серії післяматчевих пенальті перемогу з рахунком 5-3 святкували фіни. Не зміг допомогти синьо-жовтій команді у фінальному матчі турніру студент СДПУ імені Макаренко Олександр Зінченко, який був вилучений з поля у півфінальному поєдинку проти чорногорців. Саме гол Зінченка у ворота збірної Чорногорії приніс збірній України путівку у фінал турніру. У суботу, 10 червня, будуть зіграні чергові матчі чемпіонату та першості Сумщини з футболу. О 16-й у 6-й місцеві містяни прийматимуть кролевецьких залізничників. О 17:00 у Глухові «Велетен» зустрінеться з конотопським «Локомотивом». Годиною пізніше чинний чемпіон агробізнес ТСК у Румнах розпочне матч проти аутсайдера турніру сумського «Спартака» «Сумбуду». У першості області заплановані 4 поєдинки. О 15-й ігровий день відкрить футбольний клуб «Тростянець» та «Граном» «Сніжки». Решта матчів розпочнеться о 17-й годині. У Конотопі коло «Шахтар» прийматиме Недригалівську «Іскру». У Краснопіллі зустрінуться «Явір» і «Лебединець», а у Северинівці коло зіграє з Україною «Стокарів». Крім того, у Сумах на футбольному полі вшанують пам'ять колишнього керманича сумського футболу Ліви Яковича Молгамова. Кубок Молгамова серед ветеранів вікової групи 50 років і старші розіграють на полі футбольного центру «Барса» в неділю 11 червня. В першому півфіналі о 10:00 зустрінуться минулорічні півфіналісти «Сумські Ніколь» та «Фортуна». Другу путівку в фінал розіграють «Явір Краснопілля» та «Колос Ніжин». Нагадаю, чинним володарем трофею є «Ніколь Суми». Команди групи «Північ» дивізіону «Б» Вищої ліги чемпіонату України з бейсболу на Харківському полі зіграли матчі другого туру. Сумські «Ворони» святкували над місцевими східними «Вікінгами» перемогу з рахунком 4-3 та програли 3-7 бейсбольному клубу «Полтава». Після двох турів турніру сумчани зберігають за собою жовту майку лідера на одне та два очки, випереджаючи полтавчан і харків'ян відповідно. За тиждень 24 та 25 червня в Сумах команди зіграють матчі третього туру. На Сумському полі 15 та 16 липня відбудуться зустрічі четвертого фінального туру, за підсумками якого перша та друга команди групи продовжують боротьбу за медалі у плей-офф.